не пану обладил коня, тому дело, дальше тому дело, слепла была баба, сено во себе кубрила. Мать слепа была, я не хотела идти, все зубиться, все, что мать бы его делала. Так умерла, то и мать бы умерла, лише кто ты там висел на тем месте. Я навіть не знаю, кто там є. Там був Юрко, Чупечин, Чупейка була, від Чупеїв, то Чупейкою, Чупеїші писали, то Чупейкою називати, Юрко Чупечин пристав, скобляли гануся, але недовго була, умерла, три хлопці мала, був на старший Федір, навіть це вони не дали, а другий Іван, навідав на її вечірні дали. А третій був осінний, три хлопці були, а дівки не було. А від чого вона осліпла? А я не знаю, я вже це не скажу. Я не знаю. То той сліпий чоловік, як це називав? Федір Скобрілів. Федір, то був. Федір, вона послала Ганусі, мала Ганусю найшрепшу яблоньку. А та віддалося була за Касино, не за що Касино, а не за Кропчукова віддав. Я не можу, не можу сій нагадати, як тут було.